Російські окупанти продовжують руйнувати цивільну інфраструктуру Донеччини. Сьогодні зранку вони нанесли 2 ракетних удари по території Костянтинівської школи номер 6. Близько 5-ї ранку жителі міста Костянтинівка почули 2 гучних вибухи. Нова школа з сучасним ремонтом та обладнанням стала черговою мішенню російських загарбників. Велике пришкільне подвір'я навчального закладу всипано склом та уламками від будівлі, а деякі стіни школи повністю зруйновані. Наша нова школа, її от тільки відремонтували. Діти наші, я не знаю, як тепер і де будуть вчитися. До повномасштабного вторгнення це була звичайна загальноосвітня школа з поглибленим вивченням української мови та літератури. Зараз же вона схожа на вирізану картинку з дитячого фільму жахів. У місті Костянтинівка майже не залишилося вцілілих навчальних закладів. Складається враження, ніби держава-агресор воює з українськими дитячими садками, школами та університетами. Внаслідок ракетного удару руйнувань зазнала не тільки школа, а й деякі житлові будинки. В нашому під'їзді і в першому, і в другому міжетажні вікна повилітали всі. На третьому поверсі вилетіли у сусідів стекла повністю по всій квартирі з трьохкімнатної квартири. І в сусідньому під'їзді на шостому поверсі теж. Ми відбудуємо кожен куточок нашої країни та разом переможемо.